Двоє українських військових поранені минулої доби на сході. Загалом 33 обстріли з боку російських окупантів. Вночі бойовики били по житлових кварталах Мар'їнки. Кілька снарядів влучили у приватний будинок. Господар не постраждав. На місці працюють вибухотехніки, шукають боєприпаси, що не розірвалися. Дещо загострилася ситуація на Луганському напрямку. Там російські найманці з мінометів обстрілювали околиці Новотошківки і Травневого. Із піхотного озброєння гатили біля Троїцького, Кримського та Зайцевого.